вами стрілецький клуб «Практика». Сьогодні поговоримо про вибір зброї. Ми не будемо розглядати сьогодні якісь конкретні моделі, оскільки такої інформації в інтернеті вдосталь, а поговоримо про три критерії, які необхідно врахувати при виборі своєї першої зброї. На сьогоднішній день ви можете обрати лише довгоствольну мисливську зброю. Це може бути або нарізний карабін, або мисливська гладкоствольна рушниця. Обираючи ту чи іншу зброю, я раджу звернути увагу на три критерії. Перше – це вартість самої зброї, друге – вартість боєприпасу до неї, та третє – місце, де ви збираєтесь з нею тренуватись. Якщо ви, в принципі, не збираєтесь тренуватись зі зброєю, а лише поставити її до сейфу, щоб вона тішила ваше око, тоді другий та третій критерій, тобто вартість боєприпасу та місця для тренувань, ви можете не враховувати. Спочатку декілька слів про мисливську зброю. Найбільш популярними моделями на сьогоднішній день є карабіни на базі або американської гвинтівки М4, або на базі автомата Калашникова. Є також багато інших моделей, але саме ці два карабіни різних виробників є найбільш популярними. І так, критерій номер один – вартість цієї зброї. Вартість карабіну ось такого на базі гвинтівки М4 буде складати приблизно від 2 до 4 тисяч доларів. Можливо, ця інформація буде не дуже точною, але на сьогоднішній день ціни мають дуже велике коливання, тому я кажу приблизно те, що мені відомо. І так, з вартістю самої зброї ми визначились. Тепер щодо набою. Набой до такого карабіну, а саме в калібрі 5.56x45, буде коштувати, знову ж таки, приблизно 12-15 гривень. Це буде, скоріш за все, польський виробник Меско. І можете порахувати, скільки вам знадобиться витратити грошей для того, щоб хоча б іноді періодично тренуватись з цією зброєю. Вартість карабіну на базі автомата Калашникова буде дещо меншою, приблизно від 1000 до 2000 доларів. Проте набой в калібрі 7.62x39 мм буде ще трошки дорожчим, аніж калібр 5.56x45. Тепер розглянемо вартість гладкоствольних рушниць. В цілому гладкоствольні рушниці поділяються на помпові, тобто ті, які перезаряджаються за рахунок зусиль ваших м'язів, та напівавтоматичні. Це рушниці, які перезаряджаються під дією порохових газів пострілу. Помпові рушниці коштують дешевше приблизно в 2 рази, ніж напівавтоматичні. В залежності від виробника, помпова рушниця вам обійдеться від 500 до 1000 доларів, напівавтоматична, знову ж таки, в залежності від виробника, від 1000, мабуть, 1000 до 4000, в залежності від того, яку модель ви обираєте. З приводу вартості патронів до гладкоствольної рушниці додам, що дробовий патрон буде коштувати приблизно в 2-3 рази дешевше, аніж набої до вашого карабіна. Врахуйте це при виборі зброї. І останні критерії, на які я раджу звернути увагу, це місце, де ви збираєтесь тренуватись вашою зброєю. Справа в тому, що стрільбище, де можна попрактикуватись з гладкоствольною зброєю, зустрічаються більш часто, ніж місця, де дозволена стрільба з нарізних карабінів. Це пов'язано з тим, що критерії та вимоги до облаштування майданчиків для стрільби нарізною зброєю мають більш жорсткі вимоги, аніж стрільбища та майданчики для стрільби з гладкоствольних рушниць. Таким чином, обираючи свою першу зброю,
не забудьте врахувати не лише її вартість, а й вартість боєприпасів до неї та визначитись з місцем, де ви будете з нею тренуватись. Дякую за перегляд, на все добре!